Вони бажали відбудувати нову країну. Це початок кінця блідих війн. Але навіть в інших раз є своє. Я на вершині, і мені начхати на тих, хто нищить. Начхати! Мурло, якому людство... На нас іде армія. Обов'язково повинно кинути виклик. Але ми стоїмо. Ми б'ємося. Вогонь! Вам кінець. Виклик. Непокірна земля. Прем'єра. У будні о 23:15. А мені байдуже, що вважають люди. НЛО ТВ заряджає.